Генеральний прокурор України Андрій Костін після гучного скандалу про ймовірне незаконне збагачення звільнив свого заступника Дмитра Вербицького. Для мене найважливіше встановити істину і прийняти максимально зважене та неупереджене рішення. Я мав розмови з паном Вербицьким, він виклав мені свої аргументи та пояснення щодо ситуації. Скандальний заступник Генерального прокурора України Вербицький – фігурант низки журналістських розслідувань про незадекларовані статки, а тепер ще й фігурант карної справи НАБУ за статтею про незаконне збагачення. Які факти щодо Вербицького розслідують детективи антикорупційного бюро? Кого з оточення одіозного прокурора перевіряють аналітики НАЗК? І що досі приховує скандальний топ-посадовець Вербицький? Розкажемо вже у цьому випуску. Тому що якщо в людини немає відповідної зарплати, а потім з'являється майно на десятки мільйонів, значить щось там та й не так, і це, ну, треба як мінімум роз'яснити. Цим зараз і будемо займатися. Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Ну що, ми починаємо наш сезон мероприятий і акційних мероприятий. Тож у червні стало відомо, що НАБУ розслідує факт передбачуваного незаконного збагачення заступником генерального прокурора Дмитром Вербицьким. А що цьому передувало? Вдала робота журналістів програми «Схеми», які з'ясували, що дівчина заступника генпрокурора Дмитра Вербицького Крістіна Ільницька цього року отримала у власність майно вартістю не менше, ніж 52 мільйона гривень. А саме котедж площею 240 квадратних метрів у Києві, коли його ринкова вартість становить не менше 48 мільйонів, автомобіль Porsche за 4 мільйона та салон краси. Свої придбання вона пояснила тим, що колись мала бізнес, пов'язаний з яхтами, спільно із колишнім хлопцем. Сам же заступник генпрокурора переконує, що не давав своїй обраниці допомоги у придбанні майна. Проте мова йде тільки про квартиру у Києві, а ось про майно в Аланії чомусь взагалі Вербицький і не згадує. Але саме тут він готував собі в розпал повномасштабного вторгнення РФ запасний аеродром, про що вже після розслідування повідомили ще й журналісти проєкту «Хапуга.UA». Нарешті показуємо і оцінюємо таємну прокурорську квартиру в Аланії. Ось тут вона. Елітний житловий будинок «Оксобіч» на першій лінії Середземного моря в 100 метрах від пляжу. В декларації пана Вербицького можна побачити лише загальні дані про квартиру на 65 метрів десь у Туреччині, яку дружина Вербицького Вікторія, проста чиновниця Одеської міської ради, придбала в травні 2022 року. Вартість квартири у декларації становить 3 мільйона 891 тисяча гривень, що за середнім курсом на той час, приблизно 36 гривень за долар, дорівнювала приблизно 108 тисяч доларів. Що ж за такі невеликі для цього курортного регіону гроші придбали Вербицькі, показали днями журналісти. Елітний житловий будинок на першій лінії Середземного моря в 100 метрах від пляжу. Забудовник обіцяє тут фітнес-клуб, центр йоги, кафе, бар, сауну і, звісно, басейн у дворі. І все інше для тільки VIP-мешканців. Ну що, ми починаємо наш сезон мероприятий і акційних мероприятий. Ще 7 травня журналісти проєкту «Схеми» опублікували розслідування, у якому фігурант – заступник Генерального прокурора України Дмитро Вербицький. Йшлося про те, що він проживає у будинку за 50 тисяч доларів, купленому в шестеро дешевше. Це таунхаус у котеджному містечку Конек, що у Києві, який племінник Вербицького купив за довіреністю для одеського бізнесмена. Будинок разом із землею оцінюють у 18,5 мільйонів гривень. Племінник чиновника купив же його всього за 2,8 мільйона гривень. 2 мільйона за будинок і 800 тисяч гривень за землю. Наприкінці грудня дівчина викладає у телеграмі пробіжку. І місцевість навколо, ну, дуже нагадує котеджне містечко. Зверніть увагу на строкату бруківку. Ось вона на фото в одному із оголошень про продаж будинку в Конику, в якому за місяць до того племінник Вербицького за довіреністю купує будинок, а сам заступник генпрокурора декларує оренду. Як бачимо на відео, тут не лише та сама бруківка, а й лавка оригінального дизайну, і краєвид ідентичний, якщо порівнювати з елітним містечком Коник.
Офіційний власник таунхаусу – бізнесмен Віктор Павільч із Одещини, де раніше Вербицький працював заступником прокурора області. Павільч володіє компаніями, які займаються добуванням декоративного та будівельного каменю, наданням майна в оренду та експлуатацію. Як встановили журналісти, 26 жовтня 2023 року він видав племіннику Вербицького Євгенію довіреність на представництво інтересів. А вже наступного дня, 27 жовтня, Євген Вербицький оформив право власності на таунхаус разом із землею на ім'я Павільча. На підписанні угоди був присутній, до слова, і сам Дмитро Вербицький. З Христиною я знайомий з кінця 22-го року. Наші стосунки не носять сімейних відносин. Та в будь-якій допомозі в придбанні нею майна мною участь не бралася. Тому з цих питань вам необхідно звернутися до Христини. Щодо автомобілю, то я не користуюся ним в розумінні закону про запобігання корупції, а лише сідав за кермо декілька разів разом з власницею. Що вас пов'язує з Дмитром Вербицьким? Як давно ви знайомі? Він готовий вам відповісти на цей питання. Давайте позже. А скажіть, будь ласка, чи він допомагав вам придбати будинок в котеджному містечку Коник? Ви до мене наберіться, будь ласка, на зустрічі. Там вартість 48 мільйонів гривень цього майна. Як вам вдалося його придбати? Я вам зараз дзвоніть в неудобне время. Адже у другому своєму розслідуванні журналісти СХЕМ розповіли про дівчину Вербицького Христину Ільницьку, яка у 2024 році стала власницею нового Порш. Всього за 4 мільйони гривень. І триповерхового котеджу в тому ж Конику, який коштує 48 мільйонів гривень. При цьому Ільницька купила його дешевше у 24 рази і заплатила майже 2 мільйони гривень за будинок і 200 тисяч гривень за землю. Водночас сукупний її дохід, прозвітований за останні 10 років, становить трохи більше, ніж 360 тисяч гривень. Не менш важливі і витрати на розваги. В травні Христина з друзями відвідала концерт Верки Сердючки. Підспівували та танцювали вони з VIP-зони. Ціна за таке задоволення в залежності від кількості осіб варіюється від 20 до 40 тисяч гривень за столик. Тоді у коментарі журналістам заступник генпрокурора Дмитро Вербицький заявив, що не допомагав Ільницькій фінансово. При цьому не спростував, що перебуває з нею у стосунках, але зазначив, що вони не носять сімейного характеру. Ільницька інформацію підтвердила. Своє майно, куплене у 2024 році на загальну суму понад 50 мільйонів гривень, вона пояснила, зокрема, тим, що колись мала яхтовий бізнес зі своїм неназваним колишнім хлопцем, від якого нібито і отримала у спадок за заповітом чимало активів. Журналісти ж розслідувачі встановили ім'я цього підприємства. Його вдова заявила, що ще до смерті він скасував свій заповіт на Ільницьку, і він не набрав чинності. Це підтверджують і записи в реєстрах. Я мав розмову з паном Вербицьким. Він виклав мені свої аргументи та пояснення щодо ситуації. Він веде низку резонансних проваджень, фігуранти яких дуже зацікавлені у його відстороненні або звільненні. А ось сам Вербицький також підтвердив, що перебуває в стосунках із Христиною щонайменше півроку. А от щодо заниженої у порівнянні з ринковою вартістю будинка в котеджному містечку Коник, який придбала Ільницька по сусідству із таунхаусом, де мешкає сам Вербицький, заступник генпрокурора лише відповів, що це домовленості між продавцем і покупцем. Але про обставини купівлі цього будинку йому нібито невідомо. Я просто хочу вам напомнити, що найголовніше для нас – бути любимою і желаною. І совершенно не має значення, в якому статусі. Після все нових та нових розслідувань, все-таки 1 липня генеральний прокурор України Андрій Костін підписав наказ про звільнення свого заступника Дмитра Вербицького згідно із його заявою. З наказу випливає, що Вербицький, виявляється, сам звільнився за своїм бажанням. У коментарі агенції «Інфофакс Україна» він повідомив, що пішов з посади для збереження репутації Офісу генпрокурора. Ще раніше, 21 червня, Костін своїм наказом тимчасово поклав виконання обов'язків Вербицького на інших своїх заступників, а перед цим зазначив, що на час проведення службового розслідування не може відсторонити Вербицького від виконання обов'язків, бо це не передбачено законом. Маю сказати, що дуже серйозно ставлюся до журналістських розслідувань. Я підписав наказ про проведення службового розслідування щодо цих фактів, яке наразі триває. Національне агентство із запобігання корупції проводить перевірку щодо способу життя Вербицького. Дмитро
Вербицький став заступником генерального прокурора Андрія Костіна у вересні 2022 року. До цього він працював в органах прокуратури Івано-Франківської, Одеської і Миколаївської областей. З 2020 і до 2022 року, до моменту призначення на посаду, він був заступником керівника Одеської обласної прокуратури. Розслідування наразі триває, і нові деталі з'являються ледь не щодня. Тож, аби знати всю актуальну інформацію, обов'язково залишайтеся разом з нами. Підпишіться на YouTube та телеграм-канал Ростислав Продакшн, натисніть на вподобайку під цим відео, а також на дзвінок. І, звичайно, залишайте свої думки під цим відео.